З перемогою на Кубку України зі змішаних єдиноборств повернувся тернополянин Богдан Волошин. Чоловік достроково переміг двох суперників у ваговій категорії 77 кілограмів. У цій категорії, каже чоловік, змагалися 7 спортсменів. В фіналі проти мене був спортсмен з Києва. Мені вдалося його задушити в першому раунді, з ним було трохи простіше, через те, що він почав відкриватися під час того, як піднімався в стійку після мого кидка. Він почав віддавати свою спину, я вплів ноги, розкатав його по землі. Після того почав вже працювати над тим, щоб забрати його шию, і задусив його. Більше 3 років тренує Богдана Всеволод Маліченко. Зараз відпрацьовують тактику ведення бою. Власне, таким прийомом ми і перемогли свого суперника в фіналі на Кубку України. Тренується Богдан Волошин двічі на день. Підготовка до Кубку України, каже Всеволод Маліченко, тривала 2 місяці. Кубок України, чемпіонат України – це завжди високий рівень, завжди хороша конкуренція з хорошими спортсменами. Ми билися в віковій категорії 18-20 років, ще не по дорослих, є ще категорія 21+, від 20 років і старше. Тобто суперники Богдана також були цього віку, 18-20 років. Насправді ми не знали, хто буде суперниками в нього, знали вже, власне, на самих змаганнях. Відповідно, підготовку ніяк не міняли. За 4 роки, розповідає Богдан Волошин, провів 22 поєдинки. 16 з них переміг, каже спортсмен. До цього займався кікбоксингом і джиу-джитсу. В змішаних єдиноборствах є всі види спорту, відповідно, треба знати, які удари в сітці, так і як кинути свого суперника, як його законтролювати на землі, як знайти больовий прийом, так само потрібно знати цей і захист, якщо суперник буде використовувати ці техніки проти тебе. Тому потрібно поєднувати якраз тренування, поєднувати різну фізичну підготовку і технічну. Це перша перемога Богдана Волошина на всеукраїнських змаганнях, розповідає спортсмен. Про завдання, які ставить собі у цьому виді спорту, каже. Моя ціль – стати найсильнішим бійцем світу. Спершу, як я починав тренуватися, моя ціль була пояс UFC, але я поставив більшу ціль. Це ще так само провести кілька захистів поясу UFC, так само завоювати його в іншій ваговій категорії і, відповідно, стати кращим бійцем, першим номером рейтингу, незалежно від вагової категорії. Зараз спортсмен готується до Чемпіонату України, який відбудеться навесні наступного року. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.